є регіональні потреби, плюс ресурси, плюс прийняття рішень і плюс відповідальність за ці рішення. Тобто люди самі приймають рішення і несуть відповідальність за них. Так, 12-й стол. Децентралізація для нас – це гармонізація стосунків між державою, громадою та людиною. Ну, а як це треба розуміти? І щоб зрозуміло було і дитини, то ми використовували таку считалку. Сорока кашку варила, діток годувала, тому дала, а найменшому не дала. Ну і там, чому, ти дров не рубав, ти води не носив. Так от ми вважаємо, що коли діти поработали, вони самі повинні рішити, кому скільки кашки є. А сорока повинна вже за ними потім, ну, то, що осталось. Тобто докушати, посуду помити і убрати. Це ще не все, дорогі друзі. Ми доповнили, вернее, розширили це розуміння до, в першу чергу, створення двох базових фонових факторів. Це законодавчі ініціативи непосредственно обществу, с организованным структурированным обществу и воспитательный процесс, мы об этом говорили уже многие. Также административно-территориальная реформа, с чего по большому счету и начинать говорить о территориальных громадах, потому что что есть сегодня громады, сегодня никто толком сказать не может. Далее, определение, так, понятие это уже было сказано, инвентаризация страны, громад, территории и так далее. Для чего? Для того, чтобы определить, какую часть каждый из нас имеет в этой стране, частью чего он является, и каковы его не только права и обязанности, а какова его доля собственности в нашем обществе. Это как обязательный элемент мотивации внутренний для каждого персонального человека. Ну вот, далее. Так, выхование сказано уже. Что там еще? А, упрощение системы налогообложения и дифференциация. Так, значение тут. Я б радив взагалі всім, хто виступає, тут все-таки представлятися. І незрозумілий критерій запрошення, тому що людина, яка виступала переді мною, вона представляє Медведчука, має прив'язку до Медведчука, і ми ті з'їзди, на яких організовували суверенні, кілька разів зривали. І це насправді надзвичайно важливо. Мало хто знає, але Луганська Народна Республіка сформувалася в теперішньому вигляді на основі суверенної організації, яку створив Медведчук. І людина, яка от тільки що виступала, ми її затримували, викликали СБУ, людина не має громадянства. Принаймні так було сказано в той час. І мене трохи дивує, що організація цього форуму це не врахувала. Але тепер давайте я презентую те, що написав наш стіл. Я не показую це. Я показую конституцію, яка має вищу систему. Децентралізація – це створення територіальних громад як юридичних осіб публічного права у відповідності до Конституції та Європейської хартії. Метою цього є встановлення конституційного ладу на території України. А найперші позитивні моменти, які ми відчуємо практично одразу, коли це відбудеться, це встановлення власності територіальних громад над усіма ресурсами, які знаходяться на її території, встановлення прозорий контрольований місцевий бюджет з можливістю впливу на нього посередньо коригування ресурсів залежно від потреб, які з'являються. Відкриті реєстри власності та відкриті реєстри власників, рішення прямої дії, які фактично не підлягають оскарженню, тому що територіальна громада на своїй території, в межах Конституції України, має право приймати ті рішення і сама вирішувати, як вона прагне жити. Окрім цього, створення територіальних громад є необхідною умовою для того, щоб реформувати систему поліції, для створення муніципальної поліції, про яку взагалі всі в нас говорять. Все поняли? А тепер давайте подумаємо, пойме 12-летний ребенок то, що було сказано, или ні? Задание было, если не ошибаюсь, объяснить 12-летнему ребенку, что такое децентрализация. У нас было очень много обсуждений за нашим 10-м столом, и мы пришли вот к такой
формулировки. Справедливое, ответственное управление тем, что ты сам заработал. Я думаю, 12-летний ребенок это поймет. А теперь маленькое дополнение. І для цього, щоб це забезпечити, ми має бути внесено зміни до Конституції, а саме головне створення власних виконавчих органів районних та обласних рад та закріплення в Конституції принципу субсидіарності, а саме передача повноважень на той рівень, де вони можуть реально бути виконані. Слава Україні! Доброго дня, я представляю місто Луганськ. Зі свого боку можу сказати, що Луганськ та його мешканці проти децентралізації. Також проти деяких мероприятий уряду відносно того, щоб підмінити поняття. А саме, зараз народ України, у тому разі територіальні громади, можуть управляти своїм життям та своєю власністю. Зараз проходять попитки підмінити поняття, а саме закріпити поняття територіальних єдиниць будь-якими назвами та відсторонити громадян та громади від управління своєю комунальною власністю та своїм життям. Ми проти цього у такому ракурсі. Моє бачення поняття децентралізації, воно обов'язково повинно бути пов'язане з тими процесами, які зараз проходять не тільки в Україні, а й у цілому світі. Ми написали таке поняття децентралізація – це координація переводу самоорганізації людей на мировий рівень цивілізаційного росту. І тільки саме так. І для цього повинні бути зроблені всі умови на місцях, щоб будь-які мешканці громади могли виходити мимо свого уряду, мимо Києва, на мирові контакти та розвивати свою місцевість. У іншому разі, якщо це не буде підтримуватися, я вважаю, тільки дегенерація, а не децентралізація буде. Ось така у нас думка. Прошу підтримати. Добрий день. Ми 15-й столик представляємо. І ми теж акцентували своє внимание на тому, що це має бути понятно 12-летньому ребенку. І так, децентралізація – це персональная ответственность за страну, способность ответственно распределять местные ресурсы, сотрудничество между властью и общественностью для улучшения благосостояния и уровня жизни людей. Спасибо. Девятнадцатый столик. Меня зовут Станислав, Краматорск, фонд развития громады. Мы делали для 11-летних, и у нас звучит так, что децентрализация – это контроль на местах. Жители регионов принимают решения, не спрашивая разрешения и указания центра, а центральных властей в пределах своих полномочий и органы местного самоуправления несут ответственность за качество принятия и исполнения решений. Спасибо. Здравствуйте. Восьмой столик решил объяснить не только 12-летнему ребенку, но и 6-летнему. Поэтому мы решили на таком простом примере это все реализовать. Допустим, родители покупают кроссовки ребенку, и они решают, какие кроссовки он хочет. Тут передается право выбора самому непосредственно ребенку, и он решает, какие кроссовки он хочет купить на определенную сумму денег, выделенную родителями. Но когда ребенок знает, сколько денег ему дано, и может выбрать сам. Но если же ребенку в 6 лет объяснили таким образом, то в 13 лет ему можно уже сказать такую более хитрую формулировку. Децентрализация – это передание повноважений, ресурсов, відповідальності від органів центральної влади на місця громаді. Я думаю, вона зрозуміється. І в нас останній 16-й столик. Децентралізація, розділення державних, місцевих повноважень, це перш за все їх треба розділити, та передача місцевих повноважень, ресурсів і відповідальності на місцевий рівень. І обов'язково забезпечити умови прозорості. Що мається на увазі? За децентралізацію необхідно не забути за саму громаду, щоб її після децентралізації
адаптації жилося краще. І один із перших кроків – це потрібно почати з себе. Перше – з себе, потім – з сім'ї, потім – з громади і тільки тоді виходити на рівень країни. І якщо ми самі не почнемо давати, коли йдемо до врача, 50 гривень за прийом – це є. Якщо ми самі з себе не використаємо корупцію, нічого не зміниться. Ніхто зверху не прийде за нас, не зробить. Це повинні зробити тільки ми. Так, ще один столик, столик номер 2. Із більших філософських поняттів, що таке децентралізація, ми прийшли до виводу. Проще всего понять и ребенку, и взрослому, и пенсионеру. Трать то, что заработал. Думай глобально, а действуй локально. Каждый берет ответственность за свою жизнь. Вот такие три пункта мы определили сами для себя, что же все-таки децентрализация. Не расскажите, как у вас это организовано в семье. О Боже, ну то вже комерційна тайна. Ні, маю велику сім'ю, і я бабуся 5 разів і заключила з своїми внуками, 3 підписали, 3 ще думають контракт на їх обов'язки, на той возраст, в якому вони зараз є. То есть если я занимаюсь туризмом, поэтому соответственно и контракт подписан был соответствующий. Если ты заканчиваешь, на все отлично. Страну, куда ты едешь, выбираешь ты, я оплачиваю. Если ты имеешь среднюю успеваемость, страну выбираю я, ты едешь. Если совсем плохие условия, работаешь в саду и занимаешься трудотерапией. Ну, это как бы такое внутреннее семейное, я не могу посоветовать каждому, потому что они могут выбрать разные страны, они учатся все хорошо. Спасибо нам всем, но вот такой вот столик, второй столик, мы предложили такую теорию. Спасибо всем. И что, еще один? Ольга, 4-й стол. Вся команда. Молодцы. Доброго дня всем. Добрый день. Слава Україні! Героям слава! 4-й стол, децентралізація – це передавання владних повноважень та ресурсів від центру до територіальних громад. Яких саме? Ми написали тут 7. Медицина, освіта і культура, пожежна безпека, бюджет, ЖКХ, охорона порядку, благоустрій. Благоустрій – це ще екологія у нас. Додавайте за смаком. Дякуємо.